Сигнал та гучномовець слабо або взагалі не чути. Підвали замкнені, деякі занедбані і навіть затоплені. У бомбосховища, що відмічені на карті, не пускають або у реаліях відсутні. Тестування системи оповіщення 28 лютого в Ужгороді виявило основні недоліки, над якими варто попрацювати. Давайте хоча б приблизно скільки? Чоловік 20, так? Так, приблизно. Десь так. І так само буде у тому. Добре. Треба, хто знає, де тут світло вмикається? Розетка з тої сторони. Так? А світло? Світло здесь не є. Кажуть, що є. Треба лампу просто принести. Лампу принести. Небезпека якраз в тому, що коли щось буде, не дай Бог, події, треба обов'язково вікна скотчем перекривати, щоб скло не мало можливості розлітатися. Тому що на це ми просто не знаємо, як це робиться, але це я побачив, я зрозумів, що як це може відбуватися, та що цим не можна ні в якому разі нехтувати. Висновки про готовність громадян і об'єктів Ужгорода озвучив міський голова на брифінгу у прес-центрі Закарпатської ОВА. Обстежити придатність бомбосховищ міста мають комунальні служби, а підвали – мешканці будинків. При необхідності облаштувати мінімальні умови перебування – світло, вода, лавки, аптечки тощо. До слова, 6 сотень наборів з медикаментами роздадуть головам ОСББ. Проаналізуємо і вже проаналізували цю ситуацію, внесемо корективи, щоб громадяни нашого міста знали, куди йти, що робити у таких випадках. Але я хотів би звернути увагу, що, розумієте, на 115 тисяч населення у нас немає 115 міст у сховищах, тому ми мусимо виходити по ситуації, яка зараз у нас склалася. Це повинні ми використовувати всі підвальні, напівпідвальні приміщення, і якщо навіть таких немає, це перші поверхи багатоквартирних будинків. І, звичайно, приватний сектор, якщо є підвальні приміщення. Щодо бомбосховищ підприємств, вони призначені для працівників, наголосив Богдан Андріїв. Мова про нарікання містян, яких не пустили до сховища Закарпатгазу та механічного заводу. Оповіщення. У нас є 4 стаціонарні системи і 13 є на об'єктах там різної там приватної чи державної власності, які також вчора були задіяні. Сьогодні ми спілкувалися з керівником військової адміністрації, можна залучати в таких випадках і церковні дзвони. Крім того, долучать до системи оповіщення у випадку загрози сирени правоохоронців і рятувальників. Прокоментував Богдан Андріїв інцидент у мікрорайоні Радванка, що мав місце 28 лютого. Я хотів би заспокоїти і звернути увагу, що зараз діє в нас військовий стан. Тому особливо нам не потрібна якась міжнаціональна, міжетнічна чи міжрелігійна ворожнеча. Ми повинні всі згуртуватися і бути як єдине ціле. Варто додати, добровільні формування у місті повинні узгоджувати свої дії з правоохоронцями. Без їх координації такі угрупування вважаються нелегітимними і будуть притягатися до відповідальності. Тому для контролю і патрулювання громадського порядку треба залучати поліціянтів.